вболівальники усієї України запрошуємо сьогодні і зараз повболівати знову за нашу національну команду, яка проводить перший свій поєдинок на рідній землі після надзвичайно успішного виступу на чемпіонаті світу, після свого головного кроку до світового визнання, після того, як команда пробилася до чвертьфіналу мундіалю. Отож, збірні України і Азербайджану вже готові розпочати зустріч. Компанія «Київстар» дарує нам можливість разом подивитися трансляцію товариського поєдинку між збірними України та Азербайджану. Граємо у футбол та вболіваємо разом з «Київстар». «Київстар» – титульний спонсор національної та молодіжної збірних команд України з футболу. Ну, генеральний спонсор національної збірної України з футболу – відкритий акціонерний товариство «Укртелеком». Сучасні телекомунікаційні послуги. Збірна України у своїх кольорах, у жовтих і у кольорах національного прапору виступає сьогодні команда гостей, збірна Азербайджану. Ці команди вже зустрічалися на початку року, взимку, коли українці під обічні Олега Блохіна готувалися до виступів на чемпіонаті світу. Матч тоді відбувся у Баку і, нагадаємо, той поєдинок завершився з нічийним рахунком. Зараз наведемо склади, тобто назвемо тих 11 з кожного боку футболістів, які з'явилися на початку поєдинку, і потім трохи про стосунки команд України та Азербайджану. Отож, збірна України немає сьогодні кількох провідних футболістів, українців їм дали відпочити. Зокрема, немає нашого безумовно основного кіпера Олександра Шовковського, і ворота захищає В'ячеслав Кернозенко, якому не довелося поїхати на чемпіонат світу. Сьогодні він під 12-м номером розпочав цей поєдинок у воротах збірної. Свій перший матч 2000 року зіграв у збірній України В'ячеслав Кернозенко. Щоправда, тоді це був офіційний матч, вкрай складно тоді він склався для українців. Матч проти Польщі і взагалі для Кернозенка це лише третій матч у збірні. А другий номер у складі підопічних Олега Блохіна – Андрій Несмачний, четвертий – Анатолій Тимощук, капітан команди, п'ятий – Олександр Кучер, це новачок Донецького Шахтаря, футболіст, який перейшов з Металіста після доволі успішного виступу у попередньому чемпіонаті, дебютує у збірній, перший його матч цього захисника. Номер шостий – Андрій Русул, дев'ятий – Олег Гусєв, десятий – Андрій Воронін, сімнадцятий – Сергій Ткаченко, вісімнадцятий – Сергій Назаренко, одинадцятий – Олексій Бєлік і сьомий – Руслан Ротань. Як бачите, немає ветеранів команди. Сергія Риброва не зміг приїхати. Андрій Шевченко, ось момент відразу, який завершується влучним ударом нашої десятки, єдиного легіонера у стартовому складі збірної України в цьому поєдинку. Андрій Воронін, представник ліверкузенського Байера, дуже швидко забиває перший м'яч у цьому поєдинку. Отож, 1-0. Не впоралися зараз з Вороніним захисники команди Азербайджану. І Олег Блохін був на ваших екранах. Ось довга навісна передача і помилка сімки збірної Азербайджану, представника ФК Баку Раміна Гулієва. Він мав тримати тут Андрія Вороніна. Отож, рахунок вже 1-0 і пресингують українці. Ви бачили, що Олексій Бєлік там йшов на суперника. Збірна команда Азербайджану, ворота захищає Фархад Велієв, номер перший, третій Автанділ Гаджиєв, шостий Ельмар Бахшиєв, сьомий Рамін Гулієв, саме той футболіст, який помилився, коли забивався м'яч. А номер восьмий Аслан Керімов, десятий Джейхун Султанов, одинадцятий Рамазан Абасов, сімнадцятий, це, до речі, теж єдиний легіонер у складі збірної Азербайджану у стартовому складі. Це Рашид Садигов, який виступає у Туреччині за клуб Кайзері Спорт. 18-й номер наших гостей – це Ільгар Гурбанов, 19-й Емін Імамалієв і 21-й Надір Набієв. Анатолій Тимощук, сьогодні він капітан команди, вивів збірну на поле. Ну і очікується, звичайно ж, поява Андрія Гусіна. Він не залишає збірну, але обов'язково має сьогодні з'явитися перед вболівальниками, адже більшість з них не знали про таке рішення, про те, що змінив все ж таки своє рішення Андрій Гусін. І чимало вболівальників сьогодні прийшли на стадіон «Динамо» з бажанням провести саме у збірні Андрія Гусіна. Більше про нього, адже він справді на це заслуговує, будемо говорити у другому таймі, пообіцяли
керівників федерації, що з'явиться сьогодні Андрій Гусін, обов'язково зіграє. Це, до речі, для нього буде 70-й поєдинок, тобто невеличкий ювілей, і якщо відзначиться він у цьому матчі, то буде теж своєрідний маленький ювілей, 10-й гол за національну збірну. Сьомий номер українців Руслан Гортань віддає передачу назад. Що ж, автор гольового пасу у складі збірної України, як ви бачили, це Андрій Несмачний. Поки що ми найбільше говоримо саме про Андріїв. Один Андрій віддав передачу, яка стала результативною. Ось Андрій, про якого найбільше згадували напередодні цього поєдинку. Ну, а Андрій Воронін забив гол. Представимо наставника збірної команди Азербайджану. Це Шахін Дінієв, тренер, який з збірною проводить свій 5-й поєдинок. І, до речі, під його керівництвом команда Азербайджану жодного матчу ще не програла. Навіть враховуючи, що це були товариські поєдинки, для скромного Азербайджану це вже непоганий результат. І сьогодні українці мають, звичайно, дещо зіпсувати такий баланс зустрічі під керівництвом Шахіна Дінієва для збірної Азербайджану. Зараз скидка в центр. Ось можливість пробити. Ні, таки встигає кинутися під м'яч Фархад Велієв, воротар, який в усіх поєдинках, що він провів за збірну, останніх, це принаймні 5 зустрічей, його обов'язково відзначали. І найближчим часом він може опинитися у турецькому чемпіонаті. І відразу кілька команд претендують на цього справді хорошого воротаря з хорошою реакцією. Воротаря, який відзначається великим бажанням ні в якому разі не пропустити. І передусім, я б сказав, завзятістю. Можна рахувати це як удар по воротах українців, хоча цей постріл півзахисника бакінського Інтера Еміна Мамалієва не був не те, щоб небезпечним, навіть не становив щонайменшої загрози для голкіпера збірної команди України. 1-0 на третій хвилині відзначився у цьому поєдинку Андрій Воронін. Ось він, легіонер у цьому складі збірної України, також Андрій Гусін. Це представники інших чемпіонатів, які запрошені на цей поєдинок, які потрапили до списку учасників матчу і тих, хто залишився на лаві запасних. А зараз на правому фланзі українці, передача на Олега Гусєва, і він робить простріл, абсолютно вільний зараз залишився. Ви бачите, 18-й номер, а це Сергій Назаренко, гравець Дніпропетровського Дніпра. Ніхто не міг там вже йому завадити, воротар залишився далеко позаду, тож потрібно було вже забувати другий м'яч збірній команді Азербайджану. Ну, щодо збірної Азербайджану, то це лише другий поєдинок для команди України проти цього суперника. Незважаючи на те, що традиційно так вже склалося, якщо подивитися на статистику, то саме кавказькі команди, представники колишнього СРСР, є найбільш популярними нашими суперниками. Збірна команда Грузії, Вірменії, з якими ми зустрічаємося постійно і у різноманітних відбірних матчах, і також у товариських поєдинках. Ось Азербайджан вдруге нам трапився. Ну, звичайно ж, домовленість була про два поєдинки, тобто ми віддаємо своєрідний борг за бакинський матч. А от вкидатиме зараз Емін Імамалієв, представник бакінського Інтера, клубу, який має, ну, ще таку колоритну назву, яка нагадує про Інтер італійське, а ще клуб, який заявляв про високі претензії у своєму національному чемпіонаті, певний час мав хороший підбір футболістів. До речі, там працював і український наставник Анатолій Куньков. А зараз атака українців і передача в центр. Назаренко, його випереджають. Опорний півзахисник збірної Азербайджану зараз не дав йому дістати м'яча. Хоча дуже близький був Сергій Назаренко, і добре було розіграно м'яч, добре йому віддавали. Ну, а достатньо спритно тут діяв у наших гостей Аслан Керімов. Сьомий номер Рамін Гулієв. Що ж, поки що про нього згадка була лише у тому епізоді, коли українці забували. Саме через його помилку пропустили гості. Тримають м'яч
азербайджанці. Національний чемпіонат цієї країни лише розпочався. Там зіграно два тури і навіть не всі команди відіграли по два поєдинки. Звичайно, що не можна сказати, що є багато хороших футболістів у чемпіонаті Азербайджану. Чимало, до речі, там представників екс-представників українського чемпіонату, як ви знаєте, кілька футболістів, які добре відомі українським вболівальникам, нині повернулися саме до нашого чемпіонату з азербайджанського. Зокрема, слід згадати львівські Карпати, які залучили до своїх лав і Лакі Дахора, відомого по виступах, передусім за київське Динамо, за Полтавську Горську, який грав в Азербайджані, брати Маковські там теж виступали. Зараз удар 1-0 збірної України Олексія Бєліка. М'яч проходить повз ворота. Знову хороша нагода пробити. І нагода, якщо це не епізод схожий на те, що було у Назаровці, все одно нагода непогана, аби відзначитися у цьому матчі. Тож 1-0 українці виграють. Ще раз повторюють удар Бєліка. Через арбітра зіграв у цьому епізоді Олег Гусєв. Влучив він у російського рефері сьогоднішньої зустрічі Станіслава Сухіно. Гусєв знову ж таки з м'ячем відкидає назад удар. Сергій Ткаченко, представник Донецького Шахтаря, футболіст, який опинився у цьому клубі лише у міжсезоння. Більше ми його знаємо по виступах за інший донецький клуб Металург. А арбітр Станіслав Сухіно зараз фіксує гру рукою у гостей, і штрафний Назаренко встановлює м'яч. Дивимося ось цей момент. 10-й номер там був збірної Азербайджану Джейхун Султанов. Сергій Назаренко, футболіст, який переважно більшість стандартів виконує у своїй команді у Дніпропетровському Дніпрі, і поруч з ним капітан Анатолій Тимощук. Щоправда, Тимощук з цієї ситуації, з цієї позиції не проб'є. Ми взагалі що допомоги Тимощука не потребував Сергій Назаренко. Бездоганий удар і гол красень. Що ж, можливо, і варто було змарнувати той епізод, коли все створили для нього партнери Сергію Назаренко, аби самотужки зараз забити м'яч, який набагато більше запам'ятається. Хороший удар і прогав сам момент удару. Зараз Фархад Велієв, воротар збірної Азербайджану, але надзвичайно влучний постріл, і рахунок стає вже 2-0. Хоча те, що не допрацював тут воротар, це очевидно, і очевидна помилка. Ось так нахвалював я голкіпера збірної Азербайджану Фархада Велієва, і насправді це відгуки про його гру у попередніх матчах своєї національної команди. А зараз він, очевидно, припустився помилки. Воронін вкидає. Тимощук повертає м'яч на Вороніна. І навіс у виконанні Андрія. Тут же не було нагоди Олексія Бєліка високо вистрибнути, настільки високо вистрибнути і дістати м'яч. Можливо, людина зі зростом Петра Крауча чи то Яна Коллера тільки могла дістати таку подачу. Відбивають м'яч зараз гості і Джейхун Султанов. Назаренко. А двоє номінальних форвардів у команди Азербайджану у цьому поєдинку. Надір Набієв і також Ільгар Гурбанов. Однак ми не бачимо жодного моменту, в якому б вони могли показати свої вміння, хоча б виконувати свої безпосередні функції. 2-0. Зараз нагадаю, що перший м'яч забив Андрій Воронін на третій хвилині, і потім вже відзначився Сергій Назаренко. Гусєв, передача на Вороніна, той тримає м'яч і Будзайва потримав його. Ледь не надав шанс супернику відібрати. Там Ільгар Гурбанов, ось форвард, змушений хоча б так шукати м'яч. Анатолій Тимощук. Кажуть, що він відіграв вирішальну роль у тому, аби вмовити Андрія Гусіна не залишати збірну і продовжити свої виступи у національній команді.
Надір Набієв там послизнувся, впав, хоча і не було навіть шансу дотягнутися у нього до м'яча. Анатолій Тимощук, відкритий на фланзі Сергій Ткаченко, Назаренко. Глибоко діє зараз Андрій Воронін, його передача на фланг. І ще один хороший пас. Бачимо, що втрачають і психологічну рівновагу футболісти збірної Азербайджану і просто не встигають. Зараз за господарями кутовий. Архат Алієв. Удар, і цього разу воротар дістає м'яч. Ще один кутовий у виконанні збірної України ми побачимо. Знову ж таки Сергій Назаренко. На виході грає кулаком воротар азербайджанців Тимощук. Андрій Несмачний. Назаренко. Руслан Ротань, його подача. Цього разу нема кому тут приймати м'яч. Так не дає і суперникам легко розпочати атаку, хоча б спробувати це зробити Анатолій Тимощук. Якщо дивитися зараз на Олега Блохіна, то вдосталь у нього претензій навіть за такого рахунку до дії своїх підопічних. Воронін віддає назад. Ткаченко. Це Олександр Кучер, капітан збірної. Звикаємо до його присутності в національній команді. Важко сказати, чи зможе він здобути собі місце в національній збірній у відповідальних поєдинках проти сильних суперників, але цілком можливо, що цього футболіста, якщо він достатньо успішно буде виступати за свій клуб, ми побачимо у поєдинках з тими суперниками по підгрупі відбору до чемпіонату Європи, які вважаються, скажімо так, прохідними для нас, приміром, як збірна команда Грузії, з якої розпочинається відбір команда Олега Блохіна. Тимощук. Його подача. Зайвий пас Руслана Ротаня. 19 номер Емін Імамалієв. Йому Тимощук не дає вийти зі своєї половини поля. Хороший пресинг, помітна розгубленість наших гостей. І вже перша заміна буде. Імамалієв віддає передачу, але там від довгої бездіяльності Джейкун Султанов не відразу зреагував, просто застоявся. І перша заміна з'явиться у нас номер 16 на полі, це Фарух Ісмаїлов. Помилка при передачі, і тепер будуть кидати аут футболісти збірної Азербайджану. Отож, замість номера 18-го Ільгара Гурбанова форварда знімає наставник збірної Азербайджану. З'являється номер 16-й Фарух Ісмаїлов. Наставник такого відомого клубу, як Невчі, відомого для нас у радянські часи у вищій лізі чемпіонату СРСР. На поле вийшов Фарух Ісмаїлов, Невчі Баку, під номером 16. Фарух Ісмаїлов більш досвідчений футболіст, ось Ільгар Гурбанов, 20-річний форвард, який вважається достатньо талановитим. Він залишив поле, але і молодий, і нестабільний, у чому його достатньо рано помітили селекціонери турецького, відомого турецького клубу Фенербахче. Там він був у дублі, але потім змушений був повернутися на батьківщину. І більш досвідчений Фарух Ісмаїлов має нині працювати на атаку.
наших гостей. Зараз саме Ісмаїлов тягне м'яч. Джейхун Султанов. Вкрачають м'яч зараз англійської збірної Азербайджану. І Сергій Назаренко, його пас на фланг. У розрахунку на прискорення Руслана Ротаня, але той не встигає зараз до м'яча, занадто сильно віддавав партнер. Султанов. Ісмаїлов, не розуміє його зараз партнер по атаці. Надір Набієв. Воронина. Ну, бачимо, що Воронина постійно відбирає м'яч. Зараз віддає пас на лівий фланг. Звідти подача. І зрізається м'яч зараз. Руків захисника київського «Динамо». Готовий подаватимуть українці. Не виглядала надто небезпечною ця подача, але все одно вибили м'яч гравці збірної Азербайджану. Руслан Рутань. Легенький напівнавіс у його виконанні і гру рукою фіксує арбітр. Цього разу вже у Сергія Назаренка. По 2-0 зберігається рахунок. Два швидкі м'ячі, забиті українцями. На 3-й і 12-й хвилинах Андрій Воронін і Сергій Назаренко забезпечили солідний гандикап вже на старті цього поєдинку українцям. Фарух Ісмаїлов. Принаймні, ми бачимо, що на нього впевнено грають партнери, тобто вони більш впевнені у його силах, і достатньо впевнено виглядає сам Ісмаїлов. Хоча у національній збірні цей футболіст не так вже і багато грав. Здається, це лише другий його поєдинок. Вперше вступав він у збірні Азербайджану проти Молдови у турецькому поєдинку. Олег Блохін. Просить м'яч капітан команди і, роблячи передачу на нього, ледь не помиляється партнер. Ось тепер Назаренко віддає на Тимощука. Тимощук в один дотик, але не встигає тут Олег Гуся. Він дістає м'яч, але вже за межами поля. Ну і поки пауза, в грі наведу вам інформацію від Федерації футболу України, яка продовжує роботу з підготовки та проведення фінальної частини Чемпіонату Європи 2012 в Україні та Польщі. Минулого тижня завершився міжнародний юнацький турнір генерації 2012, в якому брали участь і дитячі команди з України та Польщі, що представляють міста, де в разі перемоги в тендері проходитимуть матчі європейської першості. У вересні у нас очікує інспекція УЄФА. І експерти перевірятимуть відповідність поданої українцями інформації реальному стану справ та поінформованість населення країни. Тож сподіваємося, що нам вдасться пройти іспит на найвищому рівні. І 8 грудня на виконкомі УЄФА Україна та Польща відсвяткують перемогу у боротьбі за Євро-2012. А от вкидатимуть зараз футболісти збірної Азербайджану. Цікаво, що команда виступає повністю у своїх національних кольорах, тобто в кольорах, які присутні на прапорі Азербайджану. Але так було не завжди, навіть можна сказати, що це нова традиція для країни наших сьогоднішніх суперників. І цю традицію започаткував новий наставник, тренер, який проводить 5-й поєдинок зі збірною Азербайджану, Шахін Дінієв. Він наполіг на тому, щоб команда виступала саме у синьо червоно-зеленій формі. Ну, сам він наставник збірної Азербайджану. Чимало пограв за кордоном, до речі, що
не тупого для тамтешнього футболу. І зараз ривок у виконанні Назаренка. Передача в центр, хорошні ворота, 3-0. Сергій Назаренко стає співавтором цього голу. Ну а м'яч у ворота спрямовує номер 7-й Руслан Ротань, Київське Динамо. 3-0. Це все у першому таймі. Матч, який не має, звичайно ж, принципового значення для українців, який мав стати, спочатку планувалися проводом з великого футболу, з футболу на рівні збірної Андрія Гусіна, але потім, після того, як він змінив своє рішення, мав перетворитися на такий виставковий поєдинок, де б команда Олега Блохіна зіграла для рідної публіки після чемпіонату світу, аби привітали її саме з виступом на чемпіонаті світу. Команда проводить з хорошим настроєм, з великим натхненням, і поки що ми бачимо абсолютну перевагу українців. Андрій Воронін, автор першого м'яча у цьому поєдинку, тягне м'яч, іде сміливо на трьох, але м'яч у нього вибиває Автанділ Гаджиєв. Не вистачає, ні, все ж таки встигає до м'яча, хотів сказати, що не вистачає швидкості Фаруху Ісмаїлову. Поки що він, мабуть, єдиний футболіст, який справляє хоч якесь враження у складі збірної Азербайджану. Ну, допоміг йому зараз партнер по нападу Набієв, але зусиль двох гравців тут не вистачило, аби з м'ячем протриматися на половині поля суперників. Довелося грати через своїх захисників і потім вже воротаря. Андрій Несмачний. Кучер віддає на Тимощука, і той знаходить абсолютно вільного зараз Олега Гусєва. Його довга передача. Точніше, на Гусєва передача. Передачу робив Сергій Ткаченко, саме він опинився з м'ячем. І сьогодні Сергій Ткаченко, можна сказати, що грає у захисті, хоча враховуючи те, як розгортаються події, і те, наскільки багато атакує збірна України, то номінальних і захисників у нас зовсім небагато. Немає потреби тримати великі сили на своїй половині поля, утримувати двох форвардів збірної Азербайджану, які повністю відрізані від інших футболістів цієї команди. Раз назад на свого вратаря Фархада Велієва. А захист збірної Азербайджану мав би цементувати і керувати ним повністю Рашид Садигов. Про нього я вже згадував. Якщо людина виступає у чемпіонаті Туреччини, то це значне досягнення. Бачу, що чемпіонати Азербайджану і Туреччини просто не можна порівнювати. Але цього гравця поки що немає приводу якось відзначати. В цілому захист наших суперників діє розгублено. Ну, зараз порушив правила Сергій Назаренко проти Ельмара Бакшиєва. Навір Набієв. Набієв віддає на фланг. З 14 номер отримує передачу. Це саме капітан збірної Азербайджану Садигов, про яку я вже казав. До речі, у складі, який привіз до Києва Шахін Дініїв, є і майже повний Теска цього футболіста Рашид Садигов. Русол вибиває м'яч. Ну, немає нікого в центрі у гравців команди Азербайджану. Лише на фланзі, і там ближче до наших захисників знаходилися нападники. 3-0 в цьому поєдинку. І м'ячі забивали Воронін, Назаренко і Ротань. Тимощук. Воронін, але обидва вони тут проскочили повз м'яч. Руслан Керімов виграв цю боротьбу і тепер вже віддає передачу у партнера Рамін Гулієв.
І Мамалієва випереджає Сергій Ткаченко, але випускає м'яч за межі поля. Міжнародні авіалінії України – офіційний авіаперевізник національної та молодіжної збірних команд України з футболу. Ну, а головний спонсор національної молодіжної збірних України – торговельна марка «Оболонь». Сергій Ткаченко змушений віддати назад, і тут Фарух Ісмаїлов. На відміну від свого партнера по нападу Набієва, він майже не відходить глибоко назад. Занадто, мабуть, як для такого рахунку і для товариського поєдинку, нервове обличчя було Олега Бухіна. Олександр Кучер. Воронін. Ткаченко. І удар Ткаченка. М'яч ледь не опиняється у сітці. Желані були вболівальники скочити на ноги. І радий вітати Сергія Ткаченка з тим, що він заб'є гол. І так здавалося. Пасивно спостерігав за цією картиною воротар збірної Азербайджану. Фархад Веліву безнадійно, він бачив, що не встигає вже. Своєчасно не зреагував, потім вже і немає сенсу кидатися на м'яч, але цього разу м'яч пролетів повз ворота його команди. Офіційний постачальник офісної техніки для Федерації футболу України – компанія Xerox. Олександр Кучер несмачний. Навряд чи ми дочекаємося якихось рішучих змін у грі суперників української команди саме в першому таймі. Занадто вони пригніченими виглядають. Вони і так значно поступаються у класі, а ще й такий приголомшливий початок для них відіграв важливу роль, і команда, аби повністю змінила свою гру і змогла все ж таки щось протиставити українцям, мабуть, потребує на перепочинок і на серйозні зміни у складі, що, звичайно ж, у товариському поєдинку робити легше. А от кидатимуть гравці збірної Азербайджану. Кинувся на м'яч там несмачний. Вдалося випередити свого опонента Джейхуна Султанова. Але не зміг він забрати м'яч для своєї команди. Передача Ткаченка вперед. І цього разу встигає повернутися своєчасно Автанділ Гаджиєв. Гусєва йде, і з-під Гулєва його подача. Не вдалося цього разу поцілити у ворота Олексію Беліку. Бачите, саме нападника Волинського Шахтаря, який в своєму клубі перебуває здебільшого у резерві. А ось у збірній України у цьому товариському поєдинку вийшов з перших хвилин. І Мамалієв. Вітають зараз вболівальники В'ячеслава Кернозенка. Перша нагода його вступити у гру, хоча б торкнутися м'яча. Генеральний спонсор національної збірної України з футболу відкрите акціонерне товариство «Укртелеком», сучасні телекомунікації і послуги. Сергій Назаренко. Заранко забив свій третій м'яч сьогодні у складі збірної України, але
впевнено можна сказати, що поки що найкращий саме за збірну і один з найкращих за всю свою кар'єру, хоча чимало відзначався саме зі стандартів за свій клуб, за Дніпропетровський Дніпро Сергій Назаренко. Зокрема, можна згадати з останніх його м'ячів, те, як забивав він французькому Олімпіку з Марселя. Гулієв не точно віддає, м'яч там перекупив Тимощук, але від капітана збірної України м'яч там залишив в межі поля, отож аут буде. І Мамалієв його вкидатиме. Компанія «Союз Віктан» – генеральний партнер Федерації футболу та національної і молодіжної збірних України з футболу. Ну, офіційний спонсор національної та молодіжної збірних України з футболу – це компанія Samsung. Воронін, його випереджає шостий номер наших суперників – Ілмар Бахшиєв. Зараз ви бачите, не лише бачили тренера української команди Олега Блохіна, а також було, можна було помітити обличчя Андрія Гусіна, який сидить не на лаві запасних, а перед нею, спостерігаючи за цією грою, яка, що дуже приємно, не буде останньою для нього у складі збірної. Принаймні, так обіцяв сьогодні на прес-конференції Андрій Гусін. На цьому наполягали його партнери, про це говорили керівники збірної і Федерації футболу, і врешті-решт їм вдалося таки переконати Гусіна не залишати команду. 70 поєдинків він має зіграти сьогодні, має вийти у другому таймі, це буде 70-й поєдинок. Ну і слід згадати, що вже 13 років, більше 13 років у збірні Андрій Гусін. Передача зараз була на правий фланг атаки команди Азербайджану, не точно. І контрвипад українців, питання, його передача, і м'яч не стільки перехоплює гравець збірної Азербайджану Бахшиєв, скільки м'яч в нього влучає. 3-0 українці попереду. Керімов. Като дуже добре зараз зіграв 19 номер команди Азербайджану. І зараз ви бачите попередження. Речі, перша жовта картка в звітному поєдинку від Станіслава Сухіни. Тримає її Сергій Ткаченко. Нагадаємо, що матч у Баку, який відбувся наприкінці зими 2006 року, завершився тоді нічийним рахунком 0-0. Теж доволі експериментальний поєдинок. Нагадаємо, тоді дебютував у складі збірної України молодий голкіпер Шуст. Ну а цей поєдинок став поверненням до збірної В'ячеслава Кернозенка. Пам'ятаєте, що він пропустив чемпіонат світу, і дехто вважав, що все ж таки дарма не взяли в якості другого воротаря Кернозенка, але в будь-якому разі основний воротар у збірної України є, і сьогодні він відсутній лише через власне прохання, власне бажання, те, що потрібно десь йому відпочити, Олександру Шовковському, а те, що він абсолютний перший номер, мабуть, ніхто не має сумнівів. І ось зараз можливість пробити, ні, не вдалося вийти на позицію для удару Олегу Гусєву. Він прокидав м'яч в центр, але на зустріч йшов йому суперник. Ось показують нам Гусєва. І кутовий. Подаватиме Воронін. М'яч на дальній кут карного майданчика збірної Азербайджану українці, але там нікого не було з партнерів. Ось цього разу не було
можливості у гузіва наздогнати м'яч. І занадто сильно його надсилали вперед партнери, і для того ж заважав там Рамін Гулієв. Фархад Велієв, воротар збірної Азербайджану. Воротар, якому вже дісталося добряче три м'ячі. Він витягнув з сітки власних воріт. Ткаченко віддає назад на Русола. Русол на Кучера. Несмачний. Тепер ми бачимо, що намагається трохи пресингувати навіть наші суперники. Пам'ятаєте, як перші 10-15 хвилин такі гліщата пресингу прикупили підопічні Блохіна опонентів, які навіть не знали, що робити. Тоді ще з їхніх дій не було жодного плану подолання такої ігрової кризи. Кризи, яка втілилася для команди Шахіна Дінієва трьома пропущеними м'ячами. Казали нам Ткаченко, який вкинув аут Кучер. Несмачний. Саме з його надзвичайно довгої передачі розпочався цей поєдинок. Передача, якою Пітенко стала результативною, яку реалізував Воронін. Швидко вкинули м'яч зараз українці. Це зробив Олег Гусєв, але арбітер показує, що точніше, розіграли м'яч українці, і арбітер показав, що потрібно повторити цю процедуру. Гусєв не залишає ще розкачі він м'яч, адже Лайцман фіксує порушення правил з його боку проти Ельмана Бакшиєва. Потім нам показали спину тренера збірної Азербайджану Шахіна Дінієва, колишнього півзахисника. Я вже згадував, він свого часу виступав не лише на батьківщині, а також грав у Молдові за Дністрово, і в Росії пограв за Факел та Терек, виступав в Ізраїлі за команди АПЛ і Бейтар. І свого часу він був помічником у національній збірній, коли головним тренером команди Азербайджану був Ігор Пономарьов. Садигов жорстко пішов на нього Воронін. Саме тому дав свисток Станіслав Сухіна. Ось Андрій Воронін. П'ятий м'яч за збірну він забив. Не надто багато у національній команді відзначається Андрій Воронін. Це для нього 37-й поєдинок. Ось передача Вороніна. В офсайді опиняється його партнер. Білік. Ми знаємо, що Білік останні роки постійно є кандидатом до збірної, але в цій команді надто багато він зіграв. 15-й матч для Олексія Біліка. І враховуючи те, про що вже доводилося згадувати, нестачу ігрової практики у його рідному клубі Донецькому Шахтарі, то все ж таки певні помилки його зрозумілі. Змушений саме так робити зараз Імам Алієв. Аплодують вболівальники. Кому? Звичайно ж, Кернозенко, але і півзахиснику команди Азербайджану. Перший, хто зміг пробити по воротах. Ну, хоча б сильно, якщо не небезпечно, то сильно. Ось пас в центр, і тут втрачають м'яч українці. Спокійно вони поставилися до того, що не вдалося тут дуже перспективну атаку реалізувати. Рахунок вже 3-0 у першому таймі, тобто можна дозволити собі навіть так погратися, не зважати на деякі помилки. Ось знову передача на вихід, і цього разу вже не дає прийняти м'яч Біліку, кидається у підкат
капитан команды Азербайджану Рашид Садыгов. Кернозенко. С мячем Сергей Ткаченко. Подача несмачно. Гусєв скидає в центр. Що тут хотів зробити Воронін? Нелегко вгадати. Подача Руслана Ротаня. І вже заносить м'яч у сітку воріт команди Азербайджану. Зараз 9-й номер Олег Гусєв. Четвертий м'яч команди України вже у першому таймі. Ну що ж, цілком можливо, що ми побачимо найбільшу перемогу українців в їхній історії. Адже протягом перших 45 хвилин 4 м'ячі. І відразу свисток про завершення першого тайму. Завдяки компанії «Київстар» ми стали свідками захоплюючого тайму. Тож граємо в футбол та вболіваємо разом з «Київстар». «Київстар» – титульний спонсор національної та молодіжної збірної України з футболу. Друзі, ще не менше, але